Усім привіт! У нас урок «Я досліджую світ». На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про нашу українську мову. Правда, давайте ми собі спершу, всі знають, що ми живемо в державі Україні, так? І державною мовою є українська мова, так? Вона є визнана, можна сказати так, на законодавчому рівні. Так, і є важливо розмовляти саме українською мовою, так? Тому що ми знаємо, що українська мова є наймалозвучніша мова, так? Українською мовою, є дуже багато таких сказати, досить багато цікавих фактів саме про українську мову. І зараз ми дізнаємося, що це за факти про мову, так? Адже це дуже така мова цікава, так? І це є наша рідна мова, так? Якою ми всі маємо розмовляти. Взагалі, перша згадка українських слів, так, української мови була у таборі гуанського володаря Атіли на території сучасної України. І записав він слова «мед» і «страва» в 448 році. Отже, можна сказати, що перша згадка таких українських слів – це було що? Мед і страва, так? Наша українська мова, сучасна українська мова, має близько 256 тисяч слів. Це дуже багато, правда? Ми знаємо, що це багато слів. Якщо, наприклад, ми зараз побачимо, так, на що зображено? Орфоепічний словник української мови, том перший, так? Якщо в нас сказано том перший, значить тих томів ще є декілька. Так, і словник української мови. Так, тому що кожен з вас бачив словник української мови. Що взагалі є такому в цьому словнику? Там є слова, наприклад, коли ви вагаєтесь, як писати, коли вагаєтесь, який наголос має бути. Все є в цьому словнику. Всі знають, що за лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська, так? Потім польська йде, сербська, а лише потім російська. Але всі ми знаємо, що в державі Україна ми маємо розмовляти якою мовою? Лише українською. В українській мові, взагалі, на відміну від решта всіх інших таких східнослов'янських мов, сам іменник має 7 відмінків. Так? Ми про це знаємо, ми це вчили. А один з них є кличний, так? Тобто більше ніде таких немає. Тобто всі знають, як ми кличемо там Олено, так, Іване, правда, Пилипе. Тобто в нас є цей кличний відмінок, на відміну від інших мов, так? Ось ще такий дуже цікавий факт. Те, що в українській мові найбільша кількість слів розпочинається на літеру П. І щоб цей факт вам, розказати, і щоб ви собі так запам'ятали, я хочу вам зараз зачитати оповідання, яке, воно є цікавим, так? І воно, всі слова в цьому оповіданні розпочинаються на літеру «П». От всі слова. Але навіть, на відміну від того, що воно навіть починається всі слова на літеру «П», воно не перестало бути цікавим, і воно, не втратило свого змісту. Там все гарно розписано. Так, тому зараз, так, ви послухаєте. Отже, тому, коли я буду зараз вам читати це оповідання, ви собі уважно слухаєте і звертаєте увагу на те, як я читаю. Бо там дійсно всі слова розпочинаються на літеру «П». Оповідання називається «Пригоди поштаря Пилипа Прокоповича». Поштар приніс повідомлення поету. Постукав палицею. Пилип Прокопович почув поштаря. Пошта прийшла. Пухнастого папугу послав по пошту поет. Птах приніс, поет прочитав повідомлення. «Приїжджайте, Пилипе Прокоповичу», – писав племінник, – «погостюєте». Пилип Прокопович примчався першим поїздом. Привітно прийняли поета,
Потім племінник попросив Пилипа Прокоповича прочитати поему перед поважною персоною. Поет прочитав пречудову поезію. Плескіт персон підбадьорив поета. Пізніше принесли полудинок. Пампушки, полуницю, пахучий пиріг, пухкі паляниці, печериці, пісочне печиво, притрушене пудрою. Потім Пилип Прокопович пішов прогулятися парком, помилуватися природою, почути переливи пташок. Поет присів персиком, під персиком, побачив прекрасну паночку під парасолькою. Подорож парком продовжується. Отже, бачите, тобто саме оповідання свого змісту не втратило. Там все лаконічно і все чітко розписано, і ми все зрозуміли, так? Як можна було бачити, що так, що всі слова розпочинаються на літеру П, так? А яка ж літера є такою, сказати, найменш уживаною? Це є літера Ф. Таких слів на літеру Ф є найменше. Так? А ви собі вдома, якщо будете мати час, бажання, можете попробувати скласти, я не говорю оповідання, так? А просто скласти навіть саме речення, так? Таке речення, що там всі слова розпочинались на одну і ту саму літеру. Спробувати, чи вам вийде таке, так? Чи ви зможете так скласти, так? Найкраще взяти, як я вже казала, літеру П, так? Адже, чому? Адже ми казали, що вона є найбільш вживаною, так? І з нею є найбільше слів. Добре. Наступне. Всі ми знаємо таке слово, як горизонт, правда? В українській мові до слова горизонт є аж 12 синонімів. Тобто, щоб не говорити постійно горизонт, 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 є аж 12 синонімів. Це є обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, круг огляд, видно круг, видно коло, видно край, небо край і овид. Отже, бачите, скільки синонімів є лише до слова горизонт. Так? Є досить багато, 12. Тому ви тепер знаєте, коли вам буде потрібно щось написати, так, про горизонт чи саме слово горизонт, ви можете використовувати що? Інші слова синоніми, так? Всі ми знаємо, що в українській мові є, тобто є роди, так? Жіночий, чоловічий, середній. Але назви всіх дитинчат тварин, так, завжди є лише середнього роду. Тобто, бачите, як цікаво, в українській мові, так, дитинчата, так, дитинчат тварин завжди лише середній рід. Бачите, теля, кошеня, жабеня. Добре. Взагалі, українська мова є також багата на те, що слова можна зменшувати. Це називається як зменшувальні форми, так? Так само, наприклад, зменшувальну форму, так, має навіть слово вороги, так? Наприклад, вороженьки. Коли кажуть вороженьки, тобто можна сказати просто вороги, так? Це можна сказати скорочена форма слова, так, зменшувальна форма. І таких слів є також багато. От, бачите, ось тут є також поезія, тут слова розпочинаються лише на літеру С. Можемо її також прочитати. Самотній сад. Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха, скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій спить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад. Так? Отже, бачите, як в українській мові можна сказати оповідання, вірші, казки на одну і ту саму літеру.
Тут є такий вірш, дивіться, доля нашої мови залежить і від того, як відгукнеться на рідне слово наша душа. Як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній. Отже, так, про що тут мається на увазі? Про те, що як ми думаємо, як ми розмовляємо, від цього залежить все, так? Залежить наша культура, так? Залежить наша мова, тому що бажано говорити, варто говорити українською мовою, так? Тому що це вона наша є державна мова, так? Так само воно сказано, що як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній. Тобто, як ви будете розмовляти українською мовою, так і українська мова буде процвітати. Так про неї будуть більше дізнаватись і всі знати. А на домашнє завдання вам буде скласти, можна сказати, такий твір, роздум, чому потрібно розмовляти українською мовою, чому це важливо. Це має бути 5-7 речень, чому важливо розмовляти українською мовою. Так? Отже, ми будемо завершувати, так, наш урок. Домашнє завдання я задала. І запам'ятайте, що мова – це є ДНК нації. Це все. Па-па!